прихистку для внутрішньопереміщених осіб, який діє при парафіяльному будинку у селі Грабовець Великогаївської громади, відремонтували благодійну кухню та соціальну пральню. Також тут облаштували відпочинкову зону. Сьогодні у прихистку живе сім'я Марини Чистоклєтової з Харкова. Сюди вона переїхала з 10-річною донькою Софією наприкінці серпня. Я потрапила майже як додому. Всі умови є. Знаєте, це повний комфорт. Коли ти зранку встаєш, в тебе є де вмитися, є де заварити каву, є де дитині спекти млинця або засмажити барабульку. Духовка. Ми з дітьми печемо піци, булочки, вони ходять до нас на чай. Холодильник. Сьогодні оновлені приміщення освятили священнослужителі. І всіх святих помилуй, спасе нас, як благий, і чоловіколюбе. За посередництвом Карітасу України, безпосередньо проєкту «Швидке реагування Emergency Appeal», ну і, звичайно, за патронатом Карітасу Тернопіль, ми змогли облаштувати саме в стінах цього парафіяльного будинку так звану благодійну кухню, соціальну пральню і одночасно ще простір для зустрічі між внутрішньопереселеними особами, також і місцевими парафіянами. Прихисток для людей, які переїхали у Великогаївську громаду з окупованих територій, організували на початку повномасштабної війни, розповів декан парафії Покрови Святої Матері Божої Михайло Піняга. Ми купили там холодильник завдяки Карітасу, хлібопічку, маємо тістоміс, маємо, скажімо, соціальну пральню, такий зал облаштування, де можуть і діти зібратися, і ті особи, які в силу певних обставин зараз сюди приїхали. Облаштування соціальної пральні та кухні коштувало понад 200 тисяч гривень, каже Михайло Піняга. За його словами, це грантові гроші. Від початку війни у Великогаївській громаді прихистили понад 2 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні тут проживає близько 250 людей, розповів голова громади Олег Кохман. Любов Гадомська, Руслана Войцеховська. Новини на Суспільному. Тернопільщина.